Скликати Радбез ООН вимагає голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Причина – вчорашнє рішення окупаційної влади півострова заборонити Меджліс. МЗС України вважає, Росія порушила конвенцію про ліквідацію расової дискримінації. Водночас у Меджлісі сумніваються, що Радбез ООН зможе зарадити. Було б абсолютно логічно з цього приводу скликати засідання Радбезу. Єдине, що, звичайно, з самого початку тут також обмежені можливості. Чому? Тому що Росія є членом Ради національної безпеки і оборони, і які б рішення не ухвалювалися, які б декларації не розроблялись, але зрозуміло, що Росія це буде блокувати. Любой кримський татарин, учасуючи в виборах Курултаю, учасувавши в виборах членов Меджлиса, косвенно, получается, так или иначе поддерживал деятельность этой экстремистской, в кавычках, организации. Любой бизнесмен, который оказывал какую-то помощь в реализации тех или иных проектов, которые были инициированы Меджлисом, попадает под статью финансирования экстремистской деятельности.